Всім привіт, я Стів, і ми сьогодні будемо читати книжку. Зараз треба почекати, коли Флеш прийде і принесе нам книжечку, і будемо разом читати її. Поки відпочину, поки Флеша немає. Бе. Бе. Погода сьогодні така чудова. Де ж той Флеш? Чого його немає? Привіт, Стів. Привіт, Флеш. Ти книжку принесеш? Зараз принесу. Ого, яка велика книжка. Зараз ми її піднімемо і будемо читати. Книжка називається «Курочка Ряба». Так, Стів, я зараз відкрию першу сторінку і будемо читати. Стів, слухай. Жили собі дід та баба, та були в них курочка Ряба. Раз несла курочка яєчко, та не просте, а золоте. Ух ти, Флеш, як цікаво. Дід бив, не розбив. Баба била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко впало та й розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, знесу я вам яєчко не золоте, а просте. Ух ти, Флеш, яка була цікава книжка. Мені дуже сподобалась книжка. Всім пока.